8 та 9 травня відзначаються Дні пам'яті та примирення, присвячені пам'яті жертв Другої світової війни. Воєнні дії тих часів відбувалися на території 40 країн світу. Загальні людські втрати оцінюють від 50 до 80 мільйонів жертв, а українців у війні загинуло понад 9 мільйонів осіб. Щоб ушанувати пам'ять загиблих воїнів Хустщини, представники керівництва міської територіальної громади та району, депутати, керівники державних установ, ветерани та громадськість долучилися до покладання квітів до монумента слави. Буремні часи, історію ми знаємо, Велика Вітчизняна війна, дуже багато людей постраждало, в тому числі і українців. І всіх національностей, але більшість українців постраждала. І тут якраз поховані саме наші земляки, яким даємо шану. Гаслом цих днів стали слова 1939-1945. Пам'ятаємо, перемагаємо. А символом вшанування жертв війни є мак пам'яті. Ветеранів війни тих часів на Хустщині вже майже не залишилося. У місті Хуст залишився один ветеран війни, якому зараз є 90, в цьому році буде 99 років. В районі загалом залишилося 8. Найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його усіма розумними способами.